ми, тобто якщо є тут громадяни, виконуємо не усі, але потім відбувається пошкодження його майна. І це буде одне. Тому що я вважаю, що треба, щоб суспільство знало, що журналісти пам'ятають тих своїх загиблих колег, які загибли за свободу слова. Особисто моє відношення до цієї акції, я кажу кожен раз, я не знав Гію Гангадзе, я впевнений, що це був дуже гарний і дуже чемний журналіст, але 6 років тому зник, а як всі вважають, загинув мій колега, мій старший товариш, мабуть, да? Журналіст Василь Клименців. Да? І це теж в низці тих сумних подій, які свідчать про те, що журналіст не захищений в нашому суспільстві. Я сьогодні прийшов на акцію, аби вшанувати Георгія Гонгадзе, якого вбили за його погляди. На жаль, і після Революції Гідності продовжується вбивство журналістів, наприклад, Павла Шеремета.